Торнадо ненадовго відволікло увагу суспільства від політичного скандалу навколо податкової служби США. Консервативна Америка з обуренням реагує на визнання того факту, що податківці прискіпливо перевіряли заявки деяких груп на отримання податкових пільг. Скандал призвів до негайної відставки виконуючого обов'язки директора податкової. А у Конгресі розпочалось розслідування справи. Цікаво, що консерватори давно скаржаться на особливу увагу податківців. І як виглядає, не безпідставно, розповідає Наталя Леонова. Колишній конгресмен з Іллінойсу, республіканець Джо Волш, неодноразово чув від своїх консервативних виборців нарікання на податкову адміністрацію і не лише в останні кілька тижнів. Протягом моїх 2 років роботи у Конгресі низка груп розповідала мені про те, що податкова більш активно цікавиться саме їхніми фінансами. Так що тепер ми не були здивовані. Але дізнатись, що все це робилось офіційно, нас це обурює. Волша обрали Конгрес у 2010 році. Приблизно у цей час податкова й розпочала ретельні перевірки заявок на отримання податкових пільг від консервативних груп. Основною мішенню став рух чаювання «Група Патріот» та інші консервативні організації. Волш каже, що такі перевірки мали величезний вплив на його симпатиків. І у 2012 році він не був переобраний. Кілька моїх донорів, серед яких і багаті консервативні республіканці, були дуже занепокоєні тими додатковими запитами і перевірками, якими закидала їх податкова. Мені здається, все це відбувалося по всій країні. Ми мали підозри, що відбувається. Ми говорили з людьми по всій країні. Деяких перевіряли до року. Засновниця Іллінойського осередку руху чаювання Деніс Катоні розповідає, що деякі консервативні групи взагалі вирішили не просити податкових пільг через побоювання привернути до себе небажану увагу податкової. Щойно у 2010 році стало зрозуміло, що відбувається, деякі організації вирішили, що пільги того не варті, тільки б не стати мішенню податківців. Він просто не знав, навіть гадки не мав, що податкова проводить розслідування. Наразі Волш висловлює своє обурення діями податкової під час свого вечірнього радіоефіру. Він отримує дзвінки не лише від своїх постійних консервативно налаштованих слухачів. Зі мною спілкуються не лише члени руху чаювання. Багато жертв податкової живуть у страху уже протягом довгого часу. Ось про що ми говоримо. Податкова виступила з публічним вибаченням за свої дії. Своє обурення висловив і президент Обама. Але консерватори кажуть, що цього недостатньо. Законодавці у Конгресі продовжують розслідувати справу та планують провести ряд слухань як в Сенаті, так і в Палаті представників. Наталія Леонова, «Голос Америки».